Планета кіно. Це щось. Існує тонка межа між здоровим глуздом і божевіллям, яка притаманна усім культурам. Я Террі. Прекрасні очі. Ви доктор Маклс? Так. Лукас Бойд, відділ вбивств. Двоє дітей мертві. Їх зарізали, як свиней. Вам відомо, що це за написи? Тут я беру владу, тут я стаю силою. Господи Ісусе. Це ритуал на замовлення. Люди, які платять за нього, шукають владу та силу. Я хочу з гарними очима. Для нього це просто бізнес. Останні двоє були особисто для нього. Тисячі зниклих дітей по всій Європі. Тут він робить те саме. Ви налякані, правда? Це він, ходімо швидше. Хумокуватані. Я б глянув в обличчя цьому виродку, бо зараз бачу лише монстра. Стережіться, він може прийти за вами. Убили двох офіцерів. Кидай ніж! М'юті. У кіно з 9 березня.